Пані Ганна звернулася до своєї сімейної лікарки в амбулаторію номер 8, що на БАМі, з якою заключила договір та якій довіряє своє здоров'я. Доброго дня. Розказуйте, що вас турбує, з чим ви до нас звернулися. Потрібно направлення до мамографа, мамографію, і тиск мене турбує. Тиск турбує? Да. Давно турбує? Десь місяць. Да. До того допомагали ті препарати, які допомагали. Ви приймали, а тепер щось не дуже? Ні. Спочатку жінка потрапила до лікарки на прийом за територіальним принципом, адже проживає у районі обслуговування амбулаторії. Далі залишилася пацієнткою, адже впевнена у надійних руках. Наш мікрорайон відноситься до цієї лікарки. Ми нічого краще не шукаємо, лишили те, що є. Задоволені, молода, опитна лікар наша, завжди вислухає. І дасть правильне назначення. Таких задекларованих пацієнтів у сімейної лікарки Олесі Янчій понад 1800, а ще обслуговує переселенців. Навантаження, каже, максимальне було у квітні 2022 року. Зараз ажіотаж серед ВПО вщух. Чимало виїхали із Закарпаття за кордон, чи повернулися додому. Решта тут заключили договори з місцевими медиками або контактують онлайн зі своїми лікарями. Ну, як зазвичай, прийом пацієнтів – діагностика, лікування, обстеження. За день від 20 до 25 пацієнтів у нас на прийомі, але якщо це є більш такий вірусний період, то це може бути і 30, і 35. Це залежить від того, яка пора року і який період. Є інфекційні захворювання чи їх немає. На сьогодні більш такі простутні захворювання і все-таки є підвищення тиску, артеріальні гіпертензії. Пацієнти з цим звертаються. Головний виклик сьогодення для первинки – відсутність електроенергії. Адже якісно надавати медичні послуги без світла чи за графіком – не варіант. Крім того, вся робота у електронній формі. Мова про направлення, рецепти, лікарняні тощо. А немає електрики – не працює інтернет. От нашій сімейній амбулаторії дуже повезло, тому що у нас світло взагалі не виключають. Ми відносимося до найближчих медичних закладів, це у нас і пологове відділення, і лікарня, то нам повезло дуже. Нам на це скаржитися не можна. З інтернетом бувають все-таки проблеми. Я думаю, це зв'язано з тим, що все-таки основна мережа знаходиться десь там, де все-таки вимикають світло, і інтернету в нас немає. Але ми справляємося так, що підключаємо свій мобільний інтернет на свій ноутбук і вже якось викручуємося з цієї ситуації. А от інші колеги що розказують, як світло, коли нема світла, як працювати? Додому беруть. Але в нас їх позитивно, тому що з цього тижня на всі амбулаторії в нас поставили генератори. Так, справді, гарна новина для ужгородців. Усі амбулаторії міста відтепер зі світлом і теплом. Варто додати, у рамках реформування сімейної медицини навантаження з 2023 року на сімейних лікарів зросте. Перекладаються функції лікування пацієнтів з психічними розладами, як дорослих, так і діток, і лікування хворих на туберкульоз. Тобто ми поступово надаємо в повному обсязі медичну допомогу на первинному рівні. 110 тисяч декларацій наразі укладено з сімейними лікарями в Ужгороді. Це гарний показник на рівні населення міста, адже офіційно тут зареєстровано 115 тисяч осіб. Я надіюся, що і в цьому році у нас цей показник буде на тому ж рівні, і якість медичної допомоги буде на високому рівні. Наших лікарів сімейних обрали в Ужгородці, тобто працюємо і підвищуємо якість надання медичної допомоги. Зараз тепер знову ж таки конкуренція, тому що багато закладів перемістилося із території там окупованих або в зоні бойових дій сюди. Дуже багато відкрилося і центрів з сімейними лікарями, тому конкуренція буде, але ми надіємося, що це лише покращить якість надання допомоги, і наші лікарі цю конкуренцію витримають. Лікарі працюють, поки що у наших лікарів хороші заробітні плати, я надіюся, що вони будуть такі і далі. 8 амбулаторій у місті і 3 в Оноківській громаді – така мережа первинної ланки медицини Ужгорода. Від 8 до 10 лікарів працюють здебільшого у закладі. Одна з найбільших у місті – амбулаторія номер 7 на вулиці Капушанській. Тут задіяні 14 сімейних лікарів. На 2023 рік усім необхідним для роботи забезпечені, звітують лікарі.